штучне затримання в Райфайзен Банковаль. Ціни на газ для населення підвищили. У Києві нагородили найкращих спортсменок. Більше про це у столичних новинах. Ексочільниця НБУ Валерія Гонтарєва різко прокоментувала затримання голови правління Райфайзен Банковаль Олександра Писарука, назвавши дії співробітників НБУ терором. За її словами, під час роботи в Нацбанку Писарук відповідав за банківський нагляд. Раніше ЗМІ повідомили, що співробітники НБУ у понеділок увечері прийшли до офісу одного з найбільших банків України – Райфайзенбанку «Аваль», щоб затримати голову правління Олександра Писарука. Згодом у НБУ заявили, що затримали 7 осіб за підозрою у заволодінні стабілізаційним кредитом на суму 1 200 000 000 гривень, який у 2014 році Нацбанк надав ПАТ «ВІБІ Банк». Компанія Alibaba встановила новий рекорд продажів у день самотніх людей або день холостяків, який відзначають у Китаї 11 листопада. За підрахунками акції, яка тривала 24 години, реалізували товарів на суму понад 38 мільярдів доларів. Покупцями стали більш як півмільярда людей з усього світу. День холостяка у Китаї почали відзначати студенти на початку 90-х минулого століття. 11-те число 11-го місяця символізує голі гілки. Так у Піднебесні називають самотніх чоловіків і жінок. Розпродажі у Китаї призвели також до тимчасового збою у системі Приватбанку. Було занадто багато одночасних запитів при оплаті на Аліекспрес. 24 квартири, 17 автомобілів і земельні ділянки. Все це у власності депутата від партії «Слуга народу» Олександра Дубінського і його сім'ї. Розслідування провели журналісти проєкту «Бігус.Інфо» у програмі «Наші гроші». Загальна вартість майна – 2,5 мільйона доларів. Екс-ведучий викривальної програми на каналі «1+1» Олександр Дубінський відмовився показати свої статки одразу після обрання нардепом. Нажиту нерухомість пояснює своїм журналістським талантом. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель телефоном поспілкувалася із російським президентом Володимиром Путіним, під час якої обговорили хід підготовки до саміту у нормандському форматі. Про це повідомляє сайт глави німецького уряду. Обидві сторони також заявили, що одним із питань розмови стало майбутнє транзиту російського газу через Україну. «Нафтогаз» збільшив у листопаді вартість газу для населення майже на 15% – до 4 899 гривень. Однак це найменша ціна для листопаду за останні 4 роки, повідомляє прес-служба компанії. Ціна газу для населення в Україні зараз визначається за формулою, яка відображає ринкові ціни із двомісячним відставанням. Відповідна постанова Кабміну діє до кінця цього року. За неповний рік внаслідок ДТП скалічились 150 тисяч українців. В аваріях загинули 3,5 тисячі людей. Так звана дорожня війна в Україні триває. Щороку, аби звернути увагу на страшну статистику, у державі проводять тиждень безпеки дорожнього руху. Правоохоронці нагадують водіям та пішоходам правила, проводять лекції, просвітницькі заходи у школах, закликають здавати кров для постраждалих внаслідок ДТП. Це просвітницька робота, яку ми робимо з молоддю, з людьми різного віку, з водіями, з пасажирами, з тими, хто є так чи інакше учасником дорожнього руху. Тому це такі просвітницькі кампанії в школах, це навчання дітей до медичної допомоги, яка, перш за все, є таким важливим елементом для того, щоб людина залишилась жити. Бо якщо людина не буде вміти надати ці такі навички до медичної допомоги, то за 20 хвилин людина може втратити своє життя. Тим часом українські таксисти написали звернення до президента з проханням не підписувати законопроєкт 1150, ухвалений парламентом, який передбачає штрафи за перевезення дітей у салоні без дитячих крісел. Асоціація таксистів запевняє, що у розвинених країнах Європи дозволяється не використовувати дитячі крісла у громадському транспорті і в таксі. А ще в ухваленому Верховною Радою законі помітили помилки. В жодному законі вони про автокрісла дитячі не сказали, не внесли зміни. І в законі сьогодні виходить колізія. Да? Вони написали, що потрібно приводити з допомогою спеціальних засобів. Єдине визначення, яке сьогодні спеціальні засоби – це гумові кійки, кайдани, сльозогінний газ, патрони і гранати. Хотіли ввести автокрісла, наробили помилок, просто додали кучу штрафів, невідомо за що. Процентів
70 пасажирів з дітьми використовують свої крісла. Свої ви з собою носите? Да. Ну, так. Я не знаю, як в інших службах, там, да? Ну, з тої служби, з якою я співпрацюю, там пасажири зі своїми кріслами. Законопроєкт про штрафи за перевезення дітей у машині без автокрісла Верховна Рада ухвалила наприкінці жовтня. Згідно з документом, дітей з ростом менше 145 сантиметрів віком до 12 років не можна перевозити в автівці без спеціальних засобів, які дають можливість пристебнути дитину ременями безпеки. За невиконання цих правил передбачений штраф 510 гривень, при повторному порушенні протягом року – 850 гривень. Комісія з проведення ліквідації Міністерства культури проводить перевірку Національного музею історії України. На час перевірки відсторонено директора музею Тетяну Сосновську. Перевірку ініціювала група співробітників музею. В останньому етапі конкурсу на посаду очільників Держагентства з питань кіно та Українського інституту національної пам'яті візьмуть участь по 8 кандидатів. Останній етап конкурсу попередньо запланували на 15 листопада. Нагадаємо, у серпні з посади голови Держкіно за власним бажанням пішов Пилип Іллєнко, а у вересні звільнився голова Інституту нацпам'яті Володимир В'ятрович. Український флот – столітня традиція. В Україні почалися зйомки документальної стрічки, розповіді без закадрового тексту від перших осіб. Це історія від самих початків створення флоту із часів козацтва до сучасних подій. Відновлення ВМС у незалежній Україні, холодна війна із колишнім Чорноморським флотом СРСР, героїчний спротив українських моряків під час російської анексії Криму. Фільм знімають попри сильне занепокоєння північного сусіда, де не бажають чути іншу історію, крім тієї, яку вигадали самі. Участь козаків, і в тому числі козацькі, морські, скажімо, історичні якісь моменти, це все переписувалося, девуальовувалося і або замовчувалося. Зараз ці факти дуже і дуже незручні, скажімо, для нашого північного сусіда, де вони категорично не хочуть сприймати, що є якийсь взагалі український флот, тим більше його історія. Цю історію варто досліджувати документально, поки, мені здається, є ще свідки того, що відбувалося, наприклад, там, в 92-93 році в Севастополі. Тому що відбувалося там, ну, практично те ж саме, що відбувалося в 14-му році. Просто тоді це було, скажімо так, політично якось подолано, так? Але ті ж бандерівці, ті ж Севастополь, Крим, Росія, і все це було тоді. У центрі столиці почубилися троє іноземців. Бійку вчинили близько 4-ї години ранку. За словами очевидців, спочатку чоловіки просто сперечались, згодом дійшло до штурханини із кулаками. Допомога медиків, зрештою, не знадобилася. Національна збірна з футболу зібралася в одному з готелів у центрі Києва напередодні товариської зустрічі з командою Естонії. Одразу після заїзду на збірників чекали обід та невеличкий відпочинок. Одним із перших, хто завітав до розташування команди, став дебютант збірної Дмитро Іванісеня. Здивував появою Джуніор Мораес, який травмувався у матчі із «Динамо», але він приїхав у якості підтримки. Також через відновлення після операції не прилетів з Англії Олександр Зінченко. Увечері команда провела тренування, основною метою якого було відновлення ігрових кондицій. Нагадаємо, матч «Україна-Естонія» відбудеться у Запоріжжі 14 листопада. В Національному олімпійському комітеті України нагородили найкращих і найчарівніших спортсменок країни. Саме ці дві риси знайшли своє поєднання в дзюдоїстці Дар'ї Білодід та легкоатлетці Марині Бех-Романчук. Дар'ю було визнано найкращою спортсменкою країни у серпні, коли вона в Японії стала дворазовою чемпіонкою світу із дзюдо. А Марину – у жовтні. Тоді у катері, у стрибках у довжину вона здобула срібну нагороду чемпіонату світу. Також відзнаки отримали наставники спортсмен, керівники національних федерацій дзюдо та легкої атлетики. А тепер, після тріумфальних виступів у цьому році, всі думки про рік наступний, кульмінацією якого стануть Олімпійські ігри в Токіо. Наступний рік дуже важливий, тому що це все-таки Олімпійський рік, і всі ми знаємо, що це старт 1 в 4 роки, тобто він є самим важливим, найдорогоціннішим таким для спортсмена –
Тому вже розпочали підготовку, вже тренуємося. Будемо, скажімо, максимально прикладати зусиль для того, щоб саме на основному старті бути максимально готовими, як ніколи в своєму житті. Тяжела була победа на чемпіонаті світу, однозначно. Вона була навіть тяжелее, ніж в минулому році. Как бы было тяжело и морально, потому что сезон был очень сложный, было много трудностей, но, слава Богу, все хорошо закончилось. Хмари прохолоду сьогодні прогнозують киянам синоптики. Протягом усього дня небо буде похмурим, але без опадів. Повітря прогріється до 10 градусів. У народі цей день вважався пташиним святом, і саме вони передбачали погоду. Якщо синиці масово з'являються біля будинків, чекай великого холоду. А якщо синиці вранці пищать, то до ночі вдарить мороз. Поки що це всі новини. Побачимось за півгодини. Що зараз із трафіком у місті, далі розкаже Руслан Вінниченко. Руслане, вітаю ще раз. Тож, ранкова година пік уже почалася? Олександра, вітаю тебе ще раз. Затори у місті потроху досягають свого апогею. Про найпроблемніші місця вже за секунду.